Українська зброя днями довела, вона стабільно популярна у світі. Вітчизняні зброєрі навіть примудряються тішити вибагливу публіку ексклюзивними новинками. Як у цього тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах там відбулася престижна виставка озброєнь IDEX-2009. І з ким ми підпишемо контракти та скільки грошей отримаємо за це, українці поки що відмовчуються, бояться наврочити. А от що саме привезли цього разу до Абу-Дабі, першим бачив Сергій Кудімов. Ця країна світиться навіть уночі. Найбільша мечеть у світі, найвища будівля. Тут усе най-най-найкраще. Об'єднані Арабські Емірати мають 10% світових запасів нафти, тому грошей вистачає на будь-яку забаганку. Серед дорослих забавок, котрі особливо зброя, міць армії у всій красі демонструють конкурентам, військовим ВІПам з 50 країн. Відпрацьована до дрібниць програма лише раз дає збій. Білоруський тягач несподівано загруз на демонстраційному пагорбі. Довелося відбуксувати. Виставкова зала у Абу-Дабі за формою нагадує підкову. Цього тижня щастя тут шукають зброярі. Дякую. Хочете постріляти на симуляторі із будь-якої зброї? Немає питань. Відчути себе пілотом чи танкістом? Будь ласка. Місцеві купці дозволяють все. Ну, майже все. Адже на відміну від базару, головна мета – не продати тут і зараз, а тільки звабити клієнта, щоб він потім сам прийшов. Серед безлічі малих та великих наметів майорить і жовто-блакитний стяг. Українці теж приїхали не з порожніми руками. Пуск, ракета пішла. Наблюдаємо за результатом стрільби. Ціль поражена. Це тренажер зенітно-ракетного комплексу «Голка» – шпичак у сідницях будь-якого пілота. Перше в даному комплексі вирішено питання, пов'язане з тим, щоб забезпечити таку дію, як «вистрілив, забув». «Вистрілив і забув» – це ось про цього малюка. Комплекс для враження броньованої техніки із лазерно-променевою та телевізійною системою наведення. Міністерство оборони України вже з наступного року оптом купуватиме їх для нашої армії. Так, зараз я сконцентруюсь, як краще сказати. Його товар зовні не показний, але тільки на перший погляд. Система встановлюється на башті танка чи БТРа. Якщо десь поруч із дорогою закладено вибухівку, вона блокує сигнал. Колона проходить, проходить защитний радіус. Этот защитний радіус може составляти від 50 метрів до кілометра, в залежності від того, де знаходиться терорист і так далі. Коли пройшла колона, тоді пройшов взрив. Донецький винахід уже оцінили українські вояки у Іраці. І така система пройшла. Він спас мене життя, говорить Дмитрич. То, думаю, прожив не зря життя. Важка зброя українців, яку привезли в єдиному екземплярі – БТР-4 із бойовим модулем «Вітрило». Посилений корпус, потужне озброєння, протимінний захист. Конструкторам не вистачає пальців на руках, щоб перерахувати переваги свого дітища. Якщо в предыдущих БТРах стрілок знаходився в башні, то в цьому стрільба відбувається з місця оператора. З допомогою камер, які крутяться на 360 градусів, і вогонь йдеться днем і ночі. Спеціальні кімнати для перемов майже увесь час заповнені. Іноземцям українська зброя подобається. От тільки труднощі перекладу час від часу стоять на заваді. Мілітарі. Переведи, тому що непонятно, що він задає вопрос. Байдуже, що він говорить зараз. Важливо, що він скаже своїм керівникам потім. Саме від цього залежатиме, чи укладатимуть із тим чи іншим виробником контракти. Виставка – це ми повинні зрозуміти як така тусовка. І ми повинні бути присутні на цій тусовці. Щоб причарувати перебірливих покупців, українці привезли до Еміратів таємну зброю. Це не так просто, тут мусульманська країна, але є секрети, коли ми перевозимо заборонені продукти, як сало, так і горілочка, безумовно. А ось і воно – гордість військово-промислового комплексу – українське сало. І для нас, і для гостей. Серед гостей, які зазирнули на український вогник, були й росіяни. Жарко тут. Східні сусіди підлаштувалися під світову кон'юнктуру, демонструючи на виставці озброєнь батіг для морських піратів, котрі останнім часом наводять жах на торгові судна біля африканських берегів. З допомогою його можна успішно вести в боротьбу як з підводними диверсантами на глибині до 40 метрів, так і успішно відражати атаки різних терористичних піратських груп. Із показом грізної зброї, щоправда, не склалося. Цього разу піратам пощастило. Ні. Ну, накрасили вже по 50 разів. Її закрасили.
У світовому клубі наймастичіших продавців зброї Україна все ще займає високу шосту позицію. Зброєрі кажуть, що це радше усупереч, ніж завдяки допомозі держави. Не буде державних замовлень та фінансових ін'єкцій, і досить швидко замість цього шостого місця жовто-блакитна країна може залишитися звичайною шісткою. Із Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Кудімов, Ярослав Бондаренко, ТСН Тиждень, студія 1+1.